Бусати ще й вечір, всюди було тихо, до села стихенька під'їжджає лихо. Їдуть німці кати попід кожну хату, друзів арештують за підпільну працю. Друзів арештують, в'яжуть назад руки, до тюрми саджають, дають тяжкі муки. По три рази денно води доносили, по сім разів денно нагаями били. А прийшли фашисти, на смерть засудили, затріщав скоростріл, друзі повалились. Прощай, Україно, прощай, батьку й мати, за підпільну працю дістаєм зарплату.